Відкриті серця. Серця. Психологічний проєкт про готовність нашого суспільства до травми війни. Разом з психологом Андрієм Странніковим та бійцями АТО ми шукаємо відповідь та відкриваємо серце добро на Радіо Київ. Доброго дня, як завжди по п'ятницях, психологічний проєкт «Відкриті серця», психологічний проєкт про війну, про травми війни, але не лише про них, а насамперед це проєкт про людей, про тих унікальних особистостей, які приходять до нас до студії, ділитися своїми історіями, ділитися своїм досвідом. І сьогодні якраз є такий представник з яскравою історією, а саме пан Костянтин Самчук з позивним «Турист», колишній командир 12-го батальйону територіальної оборони «Київ». Будемо сьогодні говорити про те, чи легко пересісти з БТР на велосипед та змінити армійську каску на велошолом, оскільки Костянтин якраз один із ініціаторів благодійного велопробігу, завдяки якому зберуть кошти на допомогу постраждалим на Донбасі. Доброго дня, пане Костянтине. Доброго дня, пане Вікторія. Сьогодні з нами психолог, так само Вікторія Кочубей, яка не раз уже була в нашій студії, знає нашу специфіку. Доброго дня і вам. Доброго дня. Ну і сьогодні з вами я, Андрій Странніков. Будемо говорити про велопробіг, але не лише про нього, будемо говорити про те, яким чином адаптовуються наші бійці в цих нелегких умовах. Костянтине, перше питання до вас. Скажіть, будь ласка, чесно, тільки сюди на велосипеді приїхали? Ні, сюди я приїхав на автомобілі, тому що зараз дуже багато часу займає. Може б налякала вчорашня історія з мером там десь? Я такого не боюсь, я падав багато разів, і я вже привик. Це якраз для мера, мабуть, ще один намек, що пора зробити велодорожки по Києву побільше, тоді, щоб не було цих бордюрів, через які я не впав. Ну, мер у нас так само, людина витривала, я думаю, що це падіння абсолютно ніяким чином не позначилося. Скажіть, будь ласка, а звідки взялася взагалі ідея організації цього велопробігу? Тобто, я правильно зрозумів, що ви збираєтеся зі Львова їхати до Одеси, але через Лісабон. Таким чином 10 тисяч кілометрів намотати по Європі. Так, да, іменно так. Ми поїдемо через 16 стран Європи, будемо їхати 100 днів. Ідея виникла прошлым літом, коли ми їхали в свій перший велопробіг після демобілізації. Ми їхали тоді через Україну і за 40 дней к нам пришла идея проехаться по Европе, встретиться с украинцами, которые там живут, пообщаться, рассказать о том, что у нас здесь происходит. Вот так. Зрозуміло. Пані Вікторія, вам до вас, як до психолога, таке питання. Скажіть, люди, які повертаються із активних бойових дій, повертаються із отакого, як то кажуть, рухливого простору, приїжджають сюди, вже демобілізовуються і так само намагаються організувати щось рухливе. От мені здається, велопробіг – це якраз один із таких от варіантів, коли хочеться кудись далі рухатися. Давайте трошечки поміркуємо над цим саме з психологічної точки зору. Що ви в цьому бачите? Я думаю, що це дуже позитивна ідея. І ця ідея дає можливість реалізуватися людям, які повернулися, знайти точку примінення для себе і також допомагати іншим. Я думаю, що це один з способів допомоги собі бути корисним для інших. І я згодна з вами, що символічно цей рух, можна так і сказати, що це рух вперед, що немає зупинки, життя продовжується, і важливо налагоджувати це життя, робити його кращим через таку участь таких акціях. Костянтине, а скажіть, будь ласка, ви вже рік в Києві після того, як залишили зону АТО. Що відбулося? От взагалі, яким чином та ситуація вам, можливо, яким чином вона вас змінила і що вона вам дала для того, щоб тут більше почувати себе, комфортно, краще? Чи дала вона вам якийсь певний ресурс? Чи от зараз, уже адаптовуючись, скажімо, ви розумієте, що, можливо, та ситуація, вона нічого не дала, умовно кажучи? Когда ты лежишь где-то в окопе или в блиндаже, и там накрывают грады, и ты находишься на границе между жизнью и смертью, начинаешь по-другому думать, оценивать жизнь и свое место в этом обществе. Поэтому
тогда я понял, что нельзя откладывать там на завтра, на послезавтра то, что ты хочешь, то, что полезно для тебя. Бо завтра может не настати. Да, потому что любой момент может жизнь закончиться. Вот, и тогда я решил, когда я шел на войну, я закрыл свой бизнес, вот, и там я уже понял, что я не буду заново открывать, я буду заниматься тем, что люблю, тем, что приносит мне удовольствие и пользу для других людей. Вікторія, ну, тобто, можна сказати, що таке певне перезавантаження відбулося. Ну, я думаю, перезавантаження що... всього життя, його світогляду, так. Цілей, мети і так далі. Близькість такого досвіду, небезпеки, загрози смерті, вона і дає переважно таке перезавантаження або переосмислення цілого життя. На жаль, в таких трудних умовах воно відбулося для вас, але навіть в мирному житті є люди, які, наприклад, ставлять діагноз онкохвороби або інші травми, автокатастрофи, коли залишаються інвалідами. І для людини це є... Такий тяжкий досвід дуже часто показує, що є вартісним, на що варто витрачати свій час, сили, а що є другорядним. І допомагає, власне, робити цей вибір кожного дня. Це цінність хвилини, цінність годин, відведених років, вона набагато підвищується. Нагадаємо, це психологічний проєкт «Відкриті серця». Сьогодні в нашій студії Костянтин Самчук, колишній командир 12-го батальйону територіальної оборони «Київ» з позивним «Турист», наш психолог Вікторія Кочубей, я Андрій Странніков. Сьогодні говоримо про те, чи легко пересісти з БТР на велосипед та змінити армійську каску на велошолом. Костянтине, до вас тоді наступне питання. Яким чином буде прокладатися цей маршрут? Ви спеціально його планували в якихось точках, там, щоб зупинитися, чи достатньо хаотично все поки що? Ні, ми планували веломаршрут так, щоб проїхати через найбільші діаспори українські, щоб зустріти більше українців, которые там живут, больше пообщаться, больше рассказать, чтобы проехать через самые большие города Европы, через самые красивые, это и Варшава, и Прага, Берлин, Париж, Лиссабон, Мадрид. Можно долго рассказывать про это все. Мы хотим и сами посмотреть Европу, и... Але 10 тисяч кілометрів на велосипеді, це, ну, тут навіть машиною проїхати 10 тисяч кілометрів, це достатньо втомливо, достатньо довго і, безумовно, є такі певні дискомфортні речі. Як ви плануєте прожити ці 10 тисяч кілометрів? Ми будемо проїжджати кожен день 100-150 кілометрів. Планируємо, що десь нас наші українці прийдуть. У нас є палатки, в яких... Тобто немає у вас якихось там вже чітко заброньованих там місць, де ви будете ночувати, де ви будете харчуватися? Поки що чітко нету. Є деякі договоренності, допустимо, в Варшаві є сообщество, називається «Друзі України». Там вже є договоренності, що ми знаємо, що ми будемо там ночувати, будемо там питатися, буде там зустріча. Ну, еще так по маршруту в самых больших городах, в столицах, в принципе, мы уже все распланировали. Но у нас будет много промежуточных городков и, скажем так, селений, в которых пока мы еще не нашли украинцев. Но я думаю, у нас еще есть почти месяц. Для пошуку українців у Європі. Та. Нагадую, телефон нашого прямого ефіру 454-0033. Якщо вас цікавить тема, а про тему я вже сьогодні говорив, це яким чином пересісти з БТР на велосипед та змінити армійську каску на велошолом. Говоримо про це з організатором велопробігу Європою, який стане благодійним для того, щоб допомогти постраждалим на Донбасі, паном Костянтином Самчуком, колишнім командиром 12-го батальйону територіальної оборони Київ та з Вікторією Кочубей, нашим психологом. Вікторія, от ми щойно почули, що насправді є такі, знаєте, от рамкові якісь речі, тобто кудись ми їдемо, основні точки визначені, але фактично маршрут, він буде прокладатися достатньо так, знаєте, ну, на удачу, що називається. Десь знайдемо українців, заночуємо в них, не знайдемо, значить, мабуть, будемо десь у чистому полі ночувати. І так далі. З вашої точки зору, вже як психолога,
отака поїздка в білий світ, як іноді кажуть, вона випадкова, чи це просто якийсь, знаєте, от елемент стану душі? Ой, я думаю, що це швидше за все треба Костянтину це питання задавати, тому що, власне, що його спонукало до цього і як він це бачить, це в першу чергу до нього таке питання. Що я можу просто з своєї точки зору людської сказати, що це до певної міри така пригода і можливість відкритості до світу, так, як світ буде вас сприймати, як наскільки він доброзичливий до вас, знайти новий досвід. Можливо, це будуть не українці, а містяни, які побачать вас, почують, чому ви це робите, проникнуться цим. Я впевнена, що ви знайдете таких людей, також не українців, які будуть вам співчувати, які будуть радо вітати, допомагати. Просто переконана в цьому. Щось є додати до такої тиради, як ви вважаєте? Яка пригода вас чекатиме в цій подорожі? Ну, я думаю, за 100 днів... Пригод буде більш ніж достатньо. Так, пригод буде дуже багато. І продумати все наперед до мелочей, на це потрібно, наверное, кілька років потратити. А то, о чому я говорив раніше, нету цих... Я стараюсь жити так, щоб... Не откладывать все на потом. Можно очень долго к чему-то готовиться и потом в итоге не осуществить. Лучше я сделаю не встигнуто, это здесь, да, здесь и сейчас. Это была ваша мрія якась, та ось так? Ну да, путешествие это вообще мое призвание. Я еще до войны начинал путешествовать. Я ездил и по Азии, и по Южной Америке, по Африке. Нет, не только на велосипеде. Я поднимался на высокие горы. Был на Килиманджаро, и на Конкагуа, и в Непале поднимался. То есть я уже немножко поездил, и я понимаю, что в этом нет ничего страшного. Всегда можно все решить на месте. И главное, вот правильно сказали, что нужно быть открытым к миру, и все получится. А от, до речі, от що мотивує? Знаєте, багато людей живуть так достатньо замкнено. Вони не подорожують, вони не піднімаються на гори, вони не бачать в цьому сенсу якогось. От що б ви їм могли сказати? Ну, для каждого свое. Я для себя понял, что я намного себя комфортнее и счастливее чувствую, когда я там лежу на льду, сплю, там при минус 40 градусах, я счастлив. А когда я сижу в офисе перед компьютером, я чувствую, как силы уходят, время уходит, и жизнь проходит. Тобто ресурс дає природа, дає відчуття себе швидше за все, та от що я можу щось. Бо сидіти справді за комп'ютером в офісі, воно... Прямо скажемо, ресурс забирає. Ось ми теж, до речі, сидимо зараз от перед двома моніторами, і я просто відчуваю, як мої ресурси десь, так би мовити, тікають. Я хочу заперечити. Є люди, які отримують від цього ресурси. В мене є такі знайомі за першим фахом економісти. У мене достатньо моїх знайомих дівчат, жінок, які отримують задоволення від своєї роботи. Тому я думаю, що це дуже індивідуально. Це важливо шукати для кожної людини, що для неї є ресурсом, що для неї є цікавим. Є люди закохані в цифри. Угу. Є бухгалтери, фінансисти, банкіри і так далі. Так, є айтішники, які хлібом не годують, вони всі в віртуальному світі, в своєму, правда? Тобто, але дуже цінно, коли людина знаходить те, що саме їй подобається і займається цим. Це КПД збільшує в сотні разів. Тобто, можемо сказати, що якщо таку людину, яка от звикла в офісі, там, з цифрами, з комп'ютерами і так далі, її помістити от в такі природні умови, про які каже Костянтин, там, не знаю, в ліс, в гори, на кригу, на північний полюс і так далі, то, відповідно, вона не буде таких ресурсів отримувати, як це робить Костянтин. Можливо, цілком можливо, так. Кожному своє, і хтось отримує удовольствие от комфорта, а мне наоборот больше нравится контраст. Сначала дискомфорт, комфорт. Я люблю смотреть на мир, общаться с новыми людьми и находиться в постоянном движении. Я понял, что это мое. А дискомфорт? От, про що для вас комфорт, мы уже зрозуміли. А дискомфорт, це що? Що приносить вам якісь такі дискомфортні речі? Наверное, все-таки это работа с какими-то цифрами, работа с
компьютером. Я люблю общаться с людьми, люблю путешествовать. Мне нравятся физические нагрузки, долгие физические нагрузки. Потому что только в долгих нагрузках я успеваю выложиться и начать выдавливать из себя слабака. Вот, может быть, какое-то детское такое. Зараз про слабака ще поговоримо. Я просто нагадаю нашим радіослухачам, що це психологічний проєкт «Відкриті серця». Сьогодні ми спілкуємося з Костянтином Самчуком, колишнім командиром 12-го батальйону територіального оборону «Київ», позивним «Турист» і ініціатором велопробігу благодійного, який, завдяки якому будуть зібрані кошти для допомоги на постраждалим на Донбасі. І пані Вікторія Кочубей, наш психолог, говоримо саме про цей велопробіг і про все, що з ним пов'язано. Костянтине, тепер про слабака. Скажіть, в яких ситуаціях ви себе почуваєте, ну, скажімо так, не дуже впевнено? От коли оцей слабак внутрішній, він з'являється і проявляє себе? Можете назвати? Можливо, з минулого, можливо, з війни? Ну, може бути, я можливо, не війни. Люблю давити на людей і не люблю, коли на мене давлять. От, може бути, здесь є моя слабость. Тобто тиснути на людей – це прояв сили? Ну, може бути. Може бути, коли ти можеш убедити чоловіка, заставити щось зробити. Я не знаю. Но мне это некомфортно. Я не люблю делать. Я привык общаться, договариваться и демократично. Тобто в чиновники, в державні службовці ви точно не підете, в політику, тому що точно. Там доводиться і тиснути часто, і хоча там теж, знаєте, от мистецтво компромісів, взаємних поступок, домовленості, воно теж надзвичайно важливе. Пані Вікторія, ви як прокоментуєте? От людина не любить тиснути ні на кого і вважає це, в принципі, слабкістю. Я можу сказати тільки свою думку. Мені би не хотілося коментувати слова ці, тому що це занадто особисте і в прямому ефірі не хочеться справді це робити. Можливо, максимально коректно, якщо є. Я можу сказати таку загальнену, як я думаю, наприклад, не конкретно про вас, так? Мені здається, що це важливо домовлятися, це важливо чути один одного. Бачите, в психології є таке поняття, як проєкція. Тобто, якщо ми здобуваємо в дитинстві якийсь чи молодості негативний досвід, то ми зачасту реагуємо з цього досвіду. Тобто не з людини конкретно, яка перед нами, не з реальної ситуації, яка є, а з того минулого. Те, що ви казали, да, життя тут і тепер, оце важливо. І можливість чути один одного, прояснювати, питатися, що ти саме маєш на увазі, так, а чому ти так вважаєш, а чому тобі цього хочеться, давай подумаємо, як це зробити так, щоб було добре нам обом. Ну, це може бути в будь-яких стосунках, як в сімейних, подружніх, так і, як ви казали, в політичних, хоча це виглядає, ну, до певної міри наївно, так, але я думаю, що це єдиний продуктивний шлях, коли сідати і домовлятись. Навіть ця ситуація, що виникла на Донбасі, я думаю, по великому рахунку, ну, може ви мене так, не знаю, як сприймете, але те, що Донбас не почули, да? Ви розумієте, що це є, не почули, тобто не сіли, не проговорили. Хай це буде важкі слова, важка правда, але тоді є шанс зрозуміти, і конструктивно подумати, а що з цим робити? Коли закрита людина, так, вона чує тільки себе, тільки свої доводи, свою правду і так далі, то такий шанс мінімальний просто. Зрозуміло. От така цікава експертна думка. Костянтине, ви, будучи на Донбасі, як вважаєте, почули Донбас чи ні? Все ж таки, от таке трошки провокативне запитання. Не знаю, наверное, может быть, и не услышали. Ну, лично я не могу понять людей тех, которые на той стороне. Я пытался, там, слушал интервью с теми людьми. Вот я просто не понимаю, моя логика, ну, может быть, я недостаточно умен, но понять я не могу. Мне кажется, что это просто манипуляция какая-то с... Правильно Вікторія сказала, у кожного своя правда, і вихід за межі цієї правди означає відмови якоїсь, знаєте, от від частинки себе, а нікому не хочеться себе руйнувати і відмовлятись від себе. Тому я думаю, що ми зараз перервемося на невелику перерву на новини та коротку рекламу.
Це психологічний проєкт «Відкриті серця». Залишайтеся з нами. Відкриті серця на Радіо Київ. Відкриваємо своє серце добру. Відкриті серця. Психологічний проєкт про готовність нашого суспільства до травми війни. Разом з психологом Андрієм Странніковим та бійцями АТО ми шукаємо відповідь та відкриваємо серце добру на Радіо Київ. Продовжуємо психологічний проєкт «Відкриті серця». Сьогодні з вами я, Андрій Странніков, і у нас у гостях Костянтин Самчук, колишній командир 12-го батальйону територіальної оборони Київ з позивним «Турист». Пані Вікторія Кочубей, наш психолог, говоримо про ініціативу пана Костянтина, а саме організацію велопробігу Європою, благодійного велопробігу, завдяки якому можна буде відшукати кошти для допомоги постраждалим на Донбасі. Приєднуйтесь до нашої розмови за телефоном 454-0033. Пане Костянтине, продовжуючи тему велопробігу, продовжуючи ту, знаєте, про ту ідею, яка вам прийшла в голову, скажіть, будь ласка, не страшно взагалі? От 10 тисяч кілометрів. Це, як я вже казав, шлях від Львова до Одеси, але через Лісабон. От, а що, якщо, наприклад, ті, хто з вами поїдуть, на якомусь етапі скажуть, ні, ну, 150 кілометрів на день, трошки забагато, все, крапка, більше не хочу, не можу, хочу назад і так далі. От, наприклад, на 6 тисячі кілометрів таке станеться, що буде? Ну, во-первых, ми тренуємося і, ну, підбираємо учасників физически здоровых, выносливых велосипедистов. Но, конечно, от этого никто не застрахован. И, ну, Европа – это не Антарктида, и сюда есть возможность сесть на самолет, на автобус, на поезд и поехать домой, либо просто сопровождать нас в автомобиле. Мы планируем, что за нами будет ехать автомобиль сопровождения на случай, если там травма, на случай поломки, чтобы не поставить под угрозу вообще выполнение всей этой миссии только из-за какой-то мелочи. Ну, така собі мелоч, я б сказав би, людський фактор. Тобто, тому що 150 кілометрів на день – це, ну, достатньо велике випробування. І ви якимось чином підбираєте цих людей? І як ви їх випробовуєте, тестуєте? І, а вас, Вікторія, хотів би запитати, і тут ще ж має бути і психологічна витримка достатньо сильна. Ну, не зламатися на якомусь етапі. Так, я думаю, що тут важливо вірити в свої сили, так, вірити в цю справу, розуміти, для чого, яка мета цього. І підтримка також один одного, мені здається, важлива. Тобто, щоб це була команда і командний дух, і якщо раптом щось, то інші члени команди могли би підбадьорити, чи щось реально допомогти, якщо щось сталося. Мені здається, що такі фактори впливають. Так. А може ви порадили б якісь, ну, буквально кілька моментів, от як в таких ситуаціях екстремальних, а це, я думаю, на якомусь етапі ця ситуація стане екстремальною, коли багато днів, великі фізичні навантаження, великі психологічні навантаження, один і той самий колектив, десь може навіть трошечки порівняти із такими бойовими умовами, так? От що важливо знати і що важливо робити от з психологічної точки зору? З точки зору психолога, скажімо так. Ну, я думаю, що це ціла окрема тема. Безумовно, підготовки. Я маю на увазі хоча б кілька якщо штрихів. Костянтин захоче, то можна спробувати зробити такий тренінг щодо емоційної грамотності, да, в такій витривалості, в таких умовах. Я думаю, що те, що я назвала, так, підтримка. Тобто, якщо навіть хтось зробив якусь помилку чи щось зробив не так, важливо проговорювати це в спокійному тоні та не називаючи епітетів щодо особи, а говорячи саме про цю дію, так, зводячи вузько до цієї дії і не згадуючи, наприклад, минулих якихось речей, конкретно з'ясовувати локально цю справу, яку хочете обговорити. Щодо витривалості, так, ну це наперед важливо розуміти, що це буде важко і буде це виснаження, і мати для себе, ну, якісь цілі. Якщо є ціль, особливо для чоловіків це важливо, якщо є мета,
попереду, то згадувати цю мету, заради чого, і тоді це дає сили, ресурс для прямування. Ну, я дуже так коротко, але про це можна більше говорити. Цікаво, Костянтина, а яка мета? От, здається, таке просте питання. Мета яка? Себе випробувати, гроші зібрати, увагу привернути, ну, і там ще можна продовжувати цей перелік. Що б ви визначили як головним от в цьому випробуванні? Ну, самое главное, це, мабуть, зібрати допомогу, ну, реально помочь реальным людям на конкретные потребности. Почему мы делаем... Многие спрашивают, почему мы именно велопробег делаем. Ну, я придумал хороший ответ. Если бы я умел вкусно готовить, я бы, наверное, званый обед какой-то сделал благотворительный. А так, я люблю велосипеды, я люблю путешествовать, и я пытаюсь помочь всем через то, что я люблю, и через то, что я умею. Цікаво. Психологічний проєкт «Відкриті серця» в ефірі Радіо Київ. Наш телефон 454-0033. Сьогодні говоримо про благодійний велопробіг Європою, який допоможе зібрати певні кошти для допомоги постраждалим на Донбасі. Говоримо з його організатором, колишнім командиром 12-го батальйону територіальної оборони Київ, з позивним турист Костянтином Самчуком Костянтином та з Вікторією Кочубеєм, перепрошую, Вікторією Кочубей, нашим психологом. І от питання про гроші. Ви сказали, що це основна мета. А скільки ви плануєте зібрати? От 10 тисяч кілометрів проїхати – це так амбіційно заявлено. Цю цифру ви точно вже знаєте. А зібрати скільки? Ми себе поставили планку в 100 тисяч євро. Ну, планка висока, і нам самим страшно, коли ми думаємо... Тобто 10 тисяч кілометрів для вас не страшно, а от 100 тисяч євро – це вже страшніше. Ну, як-то так, виходить, так. Да. Цікаво. І от як ви будете їх збирати? От розкажіть в двох словах. Може, хтось уже із тих, хто нас чує, готовий щось пожертвувати? До речі, телефонуйте 454-0033, якщо у вас є така можливість. Собирать мы будем все на счет благотворительного фонда. Чтобы пожертвовать, можно зайти на наш сайт samchuk.org. Там есть кнопочка «Підтримати». И можно перечислить на помощь. У нас там есть список тех, кому мы помогаем. Вот, и можно на конкретного человека, на конкретные потребности. Тобто можно адресно, якщо... Да, именно так. Не просто кудись, а да, це да. Зараз, вот на сайте все, а вот да, в Европе. Яким чином, умовно кажучи, ви кажете, будете там ночувати в українців, там шукати людей якихось. Як, будучи безпосередньо ну, на марші, що називається, от в цьому велопробігу, як ви збираєтеся кошти шукати? Ну, інтернет працює везде. Мішок з деньгами ми з собою однозначно вести не будемо. Тобто, уявіть, привезти символічний мішок після 10 тисяч кілометрів. В яких буде, хай не 100 тисяч євро, але якась така сума. Ну, як мінімум, коли люди збирають налічні, це неконтролюємо і може визвати, ну, якісь там лишні, не знаю, підозрення, лишні там розговори. Вот. Так все поступає на счет благотворительного фонду, який контролюється, який можна завжди посмотреть, хто, скільки, чого перечислив. І... Ну и плюс к тому наличные деньги в путешествии, ты становишься целью, мишенью для криминала какого-то, ну, это ни к чему. Просто є такі, до речі, пані Вікторія, такий психологічний момент, от, як на мою думку, що коли людина тут і тепер, от вона бачить щось, що відбувається, якась благодійна акція, вона готова прямо зараз, от є такий, якийсь там, не знаю, порив хвилина, такий, дві, так. Да, угу. Коли оцей порив, він такий душевний, він зразу, він справжній, от, щоб дістати з гаманця там якусь суму, немає значення яку, і віддати, от є цей порив. З часом цей порив, скажімо так, він ну, розряджається, емоційно розряджається, і людині для того, щоб щось пожертвувати, треба зайти на сайт, відкрити інтернет, забити там номер рахунку, тобто виконати певні дії, які вже ну, десь якось в чомусь там напрягають, умовно кажучи. То от в чому плюс, як ми говоримо, готівкового такого поповнення
якихось благодійних фондів, в тому, що цей порив, він залишається не, ну, він залишається якраз таким от реалізованим, він залишається справжнім. Тому, мабуть, все-таки не варто виключати. Угу. Я думаю, що можна знайти, наприклад, інший спосіб. Відразу ви, наприклад, отримали готівку і відразу там же на місці її внести на рахунок. Тобто, якщо буде такий варіант. Ну, не відмовляти людям справді, якщо там складно це, як ви кажете, йти шукати цей сайт, шукати рахунок і так далі. Так, можна знайти компроміс якийсь, але справді погоджуюсь, що вести з собою кошти – це небезпечно. Так. І в нас є телефонний дзвінок, можливо, хтось уже відгукнувся на наше запитання. Доброго дня, говоріть ви в ефірі. Доброго дня. Я слухаю вашу передачу. Спасибі хлопцям, що вони зібралися чимось допомагати атошникам. Я обов'язково зайду на сайт, обов'язково допоможу. Працівників у мене 1500, то я трішечки, як кажуть, вмію людей чути. Так от, у мене питання все-таки до вашого психолога. Кого ж я там особисто не почув на Донбасі? А я там теж рік от був. Угу. Зрозуміло, дякую, пані Вікторії. Угу. Питання вам. Угу. Дякую вам дуже за питання. Я думаю, що я це вжила як алегорію швидше. Тобто я пояснювала сам процес, коли важливо чути один одного, а не в тому плані, щоб конкретно так предметно говорити про кожну особу. Просто хочу сказати це як феномен, коли не чують люди ні в сімейному житті, ні на роботі, ні в політиці, то виникають такі ситуації конфліктні. Я далека від того, щоб мати якусь відповідь зараз на це питання, як треба було їх почути, чи що треба було зробити, тому що справді це вже ретроспективно. Просто як можливість вирішення, ну, будь-яких суперечок. Таким чином. І те, що я погоджуюсь, що, ну, тоді був коментар такий, що це йдеться про те, що людина не хоче чути. Я думаю, що з їхнього боку якраз це є, що вони не хочуть чути, сприймати часто думки іншого. Але і до нас також такий виклик, щоб і ми чули, і могли виходити до діалогу. Кожна війна має закінчення. І я думаю, сподіваюся, що ця також буде мати закінчення. І якщо так буде, і Україна переможе, поверне собі ці території, хочемо чи ні, прийдеться нам говорити з цими людьми. Прийдеться інтегрувати в одне суспільство. Це будуть громадяни України. Ну, вони з ними і залишаються, де-факто, і зараз. З ними говорити. І мені, як тими, ті, що працює з родинами загиблих, мені так само боляче за тих мирних жителів, які загинули. І там є з тої сторони загиблі. І працюю з вдовами тут, тих, що в АТО загинули воїни. Біль такий самий. Тому думаю, що це велика рана в українському суспільстві. Може, зараз ми не бачимо, як це вирішити, що зробити, тому що це не на часі. Але думаю, що це виклик найближчого майбутнього. Як сідати за стіл переговорів і як чути? Безумовно, без комунікації, без того, щоб почути одне одного, мабуть, неможливо вирішити жоден конфлікт. Це абсолютно зрозуміло. Хоча всім нам здається, що тільки наша точка зору, вона є правильною. Окей, продовжуємо наш психологічний проєкт «Відкриті серця». Зустрічаємося сьогодні з Костянтином Самчуком, колишнім командиром 12-го батальйону територіальної оборони «Київ» з позивним «Турист», організатором велопробігу по Європі, і благодійного велопробігу, і кошти від якого надійдуть на потреби постраждалих на Донбасі. Пані Вікторією Кочубей, нашим психологом, говоримо якраз про цю благодійну акцію. 454-0033, якщо у когось є запитання або побажання щодо цієї теми розмови, будь ласка, до нас приєднуйтесь. Костянтине, таке питання. Скажіть, а жінки є серед вашої команди? Ні. Ага, а чому ж така несправедливість? Тільки мужики. Тільки мужики. Здорові, виносливі. Не знаю, наверное, возможно, женщины есть, которые могут, ну, я уверен, что есть, могли бы преодолеть маршрут.
Може бути, хто-то к нам присоединиться. А як, до речі, до вас приєднатися? От через сайт, ви сказали, то ви говорили про благодійну допомогу, а от стати членом команди. Може кожен, чи у вас якийсь там суворий фільтр, відбір там, і так далі? Ну, фільтр в будь-якому випадку є. Ми будемо їхати достатньо великі розстояння кожен день, 100-150 кілометрів. Чоловік, який хоче присоединитися, він має бути готов їхати ці розстояння, готов тримати ту скорість. Як ця готовність перевіряється? Ну, з вашої точки зору. Если человек заранее говорит, и, ну, во многом это ложится в эта ответственность на самого человека, чтобы мало кто хочет стать обузой для такого мероприятия. И в Киеве все, кто хотят присоединяться, мы вместе ездим, катаемся, смотрим, насколько он готов. Смотрим на его историю, ездил ли он такие подобные расстояния, смотрим на его велосипед, чтобы... Ну, это должен быть шоссейный велосипед, потому что мы будем ехать по шоссе и с определенной скоростью. На другом велосипеде будет тяжелее к нам присоединиться. Скажите, зрозуміло, там, где Европа, там, где есть велодорожки, там, где есть, в принципе, велоинфраструктура, там все зрозуміло. Как вы собираетесь долати от, с Киева, я так розумію, вы едете через Львовскую область, если вы про Польшу говорите, то десь там будете кордон перетинати. Оця частина українська, тут кілометрів 600, мабуть. По автобанах, звичайно, нема в нас автобанів, але по шосейних дорогах, ви щойно сказали, по якихось через села, через міста, як? Ну, в даному випадку ми будемо стартувати, ми доїдемо либо поїздом, либо автотранспортом до Львова і стартувати будемо з Львова. А, ви з Львова? Так, да, на старт з Львова. Ага. Ну, в принципі, ми цим літом, одразу після демобілізації, проїхали через Україну. Ну да, местами проехать тяжело, даже на велосипеде, не говоря о том, что на машине. Наверное, самые плохие дороги. Мы проехали из Чопа в Меловое, то есть с самой западной точки до самой восточной. И самые плохие дороги велосипедом были... Велосипедом проехали? Да, именно велосипедом, ага. Да. Самые плохие дороги были в Харьковской области на границе с Луганской, а в Луганской, в Сватовском районе, были самые лучшие дороги. Угу. На оцій неокупованій частині. Да, конечно, на нашій неокупованій частині. А потім далі Старобільський район, знову плохі дороги. То есть, ну, во многом все зависит от местных властей, то какие дороги, то как будут жить там люди, какая там инфраструктура и так далее. Зрозуміло. Ще таке питання. Кошти на сам велопробіг поки що це ваші власні. Вам же ж не допомагає ні держава, ні якийсь там приватний бізнес, а більше от поки що не все на голому ентузіазмі. Якимось чином збираєтеся, я маю на увазі, окрім благодійної допомоги, яка піде вже безпосередньо постраждалим, власне, от витрати на ваше перебування, на ваш велопробіг. Звідки? Да, у нас финансы в нашем проекте разделены на две независимые части. Первая – это благотворительная помощь, которая то, что жертвуют люди, и она пойдет напрямую сразу нашим подшефным. Вот. И вторая часть – это мы ищем спонсоров. Пока что на данном этапе нам много кто там хочет помочь и кто нас поддерживает, но это либо поддержка моральная, либо просто какими-то продуктами. Нам дают, там, допустим, печенье Мария, нам дают 30 ящиков, производитель дает. Для того, чтобы мы... Что вы грызли по дороге, да? Да. С голоду совсем не... Вот новая почта нам помогает с доставкой доставкой туда грузов по самым основным точкам. А ви попередньо вже розставляєте якісь, так мовити, точки, пункти, через які ви рухаєтеся, там уже якісь запаси, так? Конечно, ну, основні точки всегда есть, там Варшава, Прага, Берлін, вот, ну, самые большие города нам будут доставлять. Вот, финансово пока что не помогает никто, ну, на самом деле нам больше, ну, нам-то мы на этом не зарабатываем, это не коммерческий проект. Але ви в нього вкладаєте, так? Тобто не лише фінансово, ви вкладаєте? Ми будемо тратитися на зв'язь, тратимося на візи, автосопровождення, це потрібно буде топливо, в случае чего, там, ремонт автомобіля. На самом деле, для того, щоб це все проїхати, щоб це все осуществилось, потрібно дуже багато ресурсів. Зрозуміло. Є в нас телефонний дзвінок. Доброго дня. Здравствуйте, меня Павел зовут. Я, может, не сначала слушал передачу, может, вы уже отвечали на эти вопросы или обсуждали их.
Технические вопросы. Какие марки велосипедов, какого типа велосипеды, ну, спортивные, туристические, где собираетесь ночевать, где готовить собираетесь, как сказать, вот об этом чуть побольше, так сказать. Так, у нас якраз є 3 хвилини до кінця, я думаю, що якраз коротко Костянтин зможе відповісти. Да, велосипеды свои, плюс несколько велосипедов нам дали команчи. Это шоссейные велосипеды, все участники едут на шоссейных велосипедах. И те, мы ждем, что те, кто будут к нам присоединяться, тоже очень желательно, чтобы были шоссейные велосипеды. Что касается ночевок, мы берем с собой палатки, но с другой стороны мы рассчитываем на то, что где-то нас приютит диаспора, где-то мы сможем поставить просто и готовить либо у кого-то на кухне, либо на горелках. Мы готовы к любому повороту событий. Мы готовы ехать автономно, но если нам будут помогать наши украинцы по ходу движения, это будет чуть больше комфорта, мы сможем больше отдохнуть, мы сможем постираться, зарядить технику. Такие бытовые вопросы решить свои. Дай Боже, це, я вважаю, що така, як вам сказати, хочу слово підібрати, от, окрім слова авантюра, чомусь більш нічого в голову не лізе. Якесь в гарному сенсі цього слова. Чудова тому, ідея. Так, чудова, о, це не одне слово, це вже ціле слово сполучення. Тобто чудова ідея, авантюристична дещо, але, от, знаєте, така сповнена пригодницького духу. Я от сам сижу і думаю зараз, звичайно, з мене велосипедист так собі, мабуть, навряд чи я приєднаюся, але от бажання поступово таке з'являється. Тому, якщо у когось ще з'явилось таке бажання, то 454-00-33 можете зателефонувати нам в прямий ефір або зайти на сайт, перепрошую, ще раз. Да, на сайт samchuk.org. Ми на ньому, коли будемо їхати, будемо викладати кожен день наші фото і відеоотчети, поэтому можна в будь-якому случаї. Ті, хто хочуть присоединиться, але не можуть, можуть слідити за нами кожен день, видіть, в яких містах ми буваємо, читати, з ким ми зустрічаємося, смотреть фотографії, смотреть відео і просто, ну, віртуально бути з нами. І це почнеться 14 травня. Да, 14 мая. Нагадаю, 14 травня стартує велопробіг зі Львова до Одеси, але через Лісабон, з загальною протяжністю 10 тисяч кілометрів. І, власне, про нього ми сьогодні говорили з Костянтином Самчуком, організатором цього велопробігу, кошти від якого підуть на благодійність. І говорили про це ж з пані Вікторією Кочубей, а нашим психологом, а вже наш психологічний проект саме сьогодні підходить до свого завершення. Я бажаю вам, пане Костянтине, якомога вдалішого велопробігу. Чекаємо вас в нашій студії через той час, коли ви повернетеся, щоб поділитися відповідно своїми враженнями. А безумовно всім нашим радіослухачам бажаю миру і добра. І зустрінемося наступного разу. Проект «Відкриті серця».